Ну і тепер... Можна ще встановити на препаратах? Тепер кілька слів по олійним, тому що насправді ми витратили дуже багато часу і в нас вже вимальовується перебір. Дивіться, що стосується соняшника. На цьому слайді зображена найпотужніша, найвідоміша і найпоширеніша хвороба соняшника, яка трапляється в будь-якому господарстві і досить-досить масова. Ця хвороба називається фумоз або чорного плямистість стебел. От ви заходите в поле соняшника і ви бачите, що на стеблах утворюються великі чорні плями. І зазвичай їх багато, і зазвичай ви їх можете побачити у величезній кількості. Оця хвороба називається фомоз. Фомоз або чорна плямистість стебел соняшника. Запитання. Зверніть, будь ласка, увагу, в якому місці утворюються ці плями? Вони утворюються переважно в нижній або в центральній частині стебла, в тому місці, де приростають листки. Запитання, чому плями утворюються в тому місці, де проростають листки? Ні. Справа полягає в тому, що ця хвороба починається з листка. Вона спочатку заражує листкову пластинку, потім переходить на черешок листка, після черешка листка перекидається на стебло. Відповідно, коли ми з вами цю хворобу бачимо на стеблі, листок вже мертвий, він вже знищений фомозом. А відповідно, контролювати цю хворобу варто в яку фазу розвитку? Контролювати її треба на початкових стадіях розвитку, зупиняючи її розвиток в листках. Коли ми з вами втратили листок, жоден препарат вже не може вилікувати від цієї хвороби. Яким чином нам шкодить фомоз? І чому у нас втрати врожаю до 60%? Дивіться. У нас з вами, якщо росте велика тополя і нам варто її знищити, ми підрубаємо її камбій і вона всихає. Оця сама хвороба призводить до того, що вбиває клітини флоеми стебла і порушує транспорт сліз від листків до кореневої системи. Відповідно, коренева система відчуває голод і передчасно вмирає. Коренева система вмирає, ми маємо передчасне всихання рослин. Тобто, шкодочинність фомозу полягає в першу чергу в передчасному всиханні рослин. Рослина відцвіла, кошик сформувався, насіння сформувалося, але в той момент, коли має бути наливання цього насіння та формування олійності, рослина передчасно всохла, і ми маємо цупке, недорозвинене, майже порожнє або дуже легковажне, скажімо так, насіння. Фомоз не викликає вилягання рослин. Тобто, якщо ми з вами зробимо зріз через це стебло, ми побачимо, що ці плями є поверхневими. Вони лише в поверхневих шарах, вони не проникають глибоко в стебло, а відповідно стебло не втрачає свої. Стебло ще зелене, а листки вже всі пожовкли і вона у нас передчасно вмирає. На слайді збоку показано, як виглядає листкова форма фомозу. Листкову форму фомозу надзвичайно легко розпізнати. Вона завжди починається від бічного краю листка. От бік листка від бічного краю, вона поступово, у вигляді такого зони некрозу, поширюється і рухається в напрямку центральної жилки. Причому це ознака фомоза не лише на соняшника, так само на суниці, так само там на інших, на сої, на інших рослинах, зазвичай, коли воно не у вигляді хаотичних розкиданих плям по листку, а від краєчку листка починається така зона некротизації. На фомоз дуже надзвичайно схожа інша хвороба з дуже схожою і дуже складною назвою. Це назва фомопсидоз. Чим відрізняється фомоз від фомопсидозу? Ну, по-перше, це абсолютно різні хвороби, хоча й не схожі назви. У нас часто назва гриба і назва хвороби пов'язані. Гриб фузаріум – хвороба фузаріоз. Гриб склеротинія – хвороба склеротиніоз. Гриб фома – хвороба фомоз. Гриб фомопсіс – хвороба фомопсідоз. І так, це інший гриб. Фомопсідоз інакше називають бурий стебловий рак. Чому бурий стебловий рак? По-перше, тому що плями зазвичай не чорного кольору, а бурого кольору. А друга ознака, тому що плями заглиблюються, занурюються всередину стебла, в результаті рослина втрачає механічну щільність і під впливом вітру, дощу ці рослини часто переламуються.
І так, вони схожі в тому, що в місці приростання листка утворюються некротичні плями. Але у фоми поверхневі чорні, у фомопсису глибокі бурі. Фома не викликає вилягання, переламування рослин, фомопсис сприяє виляганню, виламування рослин. Фомопсис дуже легко розрізнити на фазі, коли він розвивається на листках. Тому що у фомопсиса дуже виразна риса. Фомопсис зазвичай починає розвиватися від нижнього краю листка у вигляді темно-бурого широкого трикутника, який своїм гострим кутом намагається якомога скоріше дорости до жилки листка. І так, коли ви бачите на листках отакі широкі бурі трикутники, оточені жовтою смужкою, перед вами листкова форма фомопсису. Хто розвивається швидше, фома чи фомопсис? Фомопсис. Фомопсис має можливість розвиватися просто миттєво. Фома, вона розвивається більш повільно і вона не так швидко досягає стебла. А тепер запитання, а чому фома зазвичай починається від краєчку листка, а фомос зазвичай починається знизу листка? Через що так? Справа полягає в тому, що на вічній поверхні листка соняшника у нас є зубчики. Листок трішки зубчастий. І на цих зубчиках накопичується волога від роси, накопичується волога від дощу. І з усієї листової пластинки волога вже випарилася, а на цих зубчиках невеличкі краплі висять досить довго. Так ось, фома зазвичай починає проростати у оцих невеличких краплях води на зубчиках на поверхні листка. Відповідно, звідси вона і починає лізти. Фомопсис є більш залежний від вологи, ніж фома. А відповідно, крапля має бути найбільша. А де у нас найбільша за розміром пляма крапля тримається на листку? На нижньому кінчику. От у нас є листок соняшник, у нього є оцей кінчик. Там тримається величезна крапля, яка довго не випаровується. Саме там встигає прорости спора фомопсиса. Відповідно, яка з цих хвороб більш шкодочинна? Більш шкодочинна фомопсис. А яка хвороба більш поширена в Україні? Фома. А чому фома більш поширена, ніж фомопсис? Тому що фома є менш залежною від вологи, ніж фомопсис. Фомопсис більш залежний від вологи. Часто вони ростуть в суміші. У нас є суміш фоми із фомопсисом. Але, як правило, фома у нас більше, фомопсиса у нас менше, хоча і фомопсис шкодочинний. А тепер скажіть, будь ласка, оце, до речі, зображення фомопсису на листках, фомопсиса на стеблі і фомопсиса на кошику. Отакі от некратизація країв кошику, це так само кошикова форма фомопсиса. Це три форми фомопсиса на соняшнику. Завдяки чому фомопсис розвивається на соняшнику швидше за фому? Фомопсису є видоспецифічний токсин, який називається фомозин А. І цей видоспецифічний токсин сприяє тому, що він дуже швидко вбиває клітини, живі клітини соняшника. У фоми нема такого токсину, у фомопсиса є, тому фомопсис швидше вбиває рослини. Було встановлено, що стійкість гібридів соняшника до фомопсису чітко корелює із стійкістю до цього токсину. Тобто, якщо ми візьмемо листки різних гібридів соняшника, нанесемо туди чистий токсин і побачимо, як швидко воно вмирає. Виявиться, чим більш чутливі до токсину, тим більш чутливі до хвороби. Відповідно, фомопсис досить непогано контролюється селекцією. У нас існують гібриди соняшника стійкі до фомопсису і не стійкі до фомопсису. Відповідно, якщо в вашому регіоні фомопсис шкодить, то перше, що ви маєте зробити, це підібрати гібрид стійкий до цієї хвороби. Гібридів стійких до фоми немає, не існує. Щоб ви не посіяли, він все одно буде розвиватися і буде розвиватися досить потужно. А тепер запитання, в чому спільна риса контролю фоми і фомопсиса? І в чому наша помилка, коли ми його контролюємо? Ми зазвичай недооцінюємо значення листків нижнього ярусу. От у нас є листки нижнього ярусу соняшника. Вони маленькі, а відповідно їх внесок фотосинтез невеличкий. Вони швидко вмирають, а відповідно нащо захищати те, що воно само по собі скоро пожовтішає і засохне.
Але насправді саме з листків нижнього ярусу і починаються найшкідливіші хвороби соняшника. І захист соняшнику має полягати з цих самих листків нижнього ярусу. Коли листок нижнього ярусу, заражений фомозом чи фомопсидозом, вже вмер, нам немає сенсу контролювати хворобу в верхній частині, тому що нижню частину стебла ми вже акальцювали і жоден препарат її не вилікує. Коли листок нижнього ярусу вже жовтий, жодна діюча речовина системна не здатна поглинутися і подіяти. Крім того, коли соняшник має величезну масу листків в середньому ярусі, просто фізично ми не можемо донести препарат, діючу речовину, до листків нижнього ярусу. Вони як парасолі його закривають, і ось препарат туди не долітає. Тому ми маємо гратися з форсунками, відбирати форсунки з бічною дією, так, аби туди потрапити. Відповідно, контроль цих хвороб соняшника полягає в тому, аби контролювати ці хвороби рано, інколи навіть контролювати їх профілактично, залежно від особливості року. Якщо ми захистили листки нижнього ярусу, ми зупинили поширення хвороби, у нас немає стеблової форми і немає з цим проблеми. А в яку фазу найкраще це робити? Це залежить від року і від особливості прояву. Ну, скажімо так, якщо рік посушливий, у вас з вами немає великих дощів, ви можете навіть як поверхневу плівку наносити препарати з контактною дією, але з більш-менш високою змивостійкістю. І тоді на поверхні листки у вас формується плівка захисна, яка не дає вам заразити. Якщо рік дощовий, у вас безперервно ллють зливи, то у вас виникає нюанс. Ви нанесли препарат, але перший же дощик змиває в ґрунт, і на свіже змитий, вимитий листок потрапляє ДВ. Тоді вже спори, тоді вже треба працювати більш потужними системними препаратами. Зазвичай, якщо вже є ознаки розвитку хвороби на листку, ми працюємо системником. Якщо ми працюємо профілактично для профілактики, ми можемо працювати і передінфекційними препаратами. Але зазвичай 6-8 пар – це вже той період, коли треба працювати однозначно системними препаратами. Тоді вже інфекція є. Знов таки, ДВ досить багато, але знов таки, з того, що брало великий спектр, це суміш азолів стрибілуринів або азолів інгібіторів субстанати гідрогенази. Це якщо системних препаратів. Якщо контактних, то там варіантів багато, але перше, вони не працюють в дощові роки, і друге, вони працюють передінфекційно. Тобто ми маємо застосувати їх до появи перших симптомів. Ну, знов таки, дивіться, карбентазин – це контактний препарат, це контактна ДВ. Відповідно, перший же дощ його змиє. Змивостійкість дуже-дуже низька. Тому він може бути ефективним профілактично в посушливий рік. Ну, просто навіть для того, щоб застосувати ще 4 листка, ми вже застосували, тому що це недорого і вже маємо певний ефект захисту. Тобто, ще віроки він буде працювати, м'яко кажучи, слабо. Колеги, ви по системі защити, вообще, по цим питанням, що піднімаєте, Олександр Юрійович, поговоримо в следующій презентації, більш подробно. Ви задаєте питання, вам просто показують заболівання, а як боротися, ми розкажемо. Тепер дивіться, будь ласка, на ще одну хворобу, яка так само є однією з найпоширенішої на соняшнику. Ця хвороба називається септоріоз. Його зазвичай дуже-дуже-дуже багато. Септоріоз відрізняється від фомозу і фомопсидозу тим, що він розвивається на тих, ділянках листка, куди потрапила спора. Відповідно, вони не прив'язані до бічної поверхні листка, і це можуть бути хаотично розкидані по поверхні листка плями. І минулого року його було дуже-дуже багато. Основним джерелом інфекції є немінералізовані рослинні рештки соняшника. Крім того, це може бути хворе насіння. І треба пам'ятати, що протягом літа, протягом сезону вегетації, септорія поширюється лише на невеличкій відстані, лише за допомогою крапель дощу. З рослинних решток спори здатні літати на великій відстані, на багато кілометрів з повітрям. Відповідно, от в даному випадку зображені спори септорії, що утворилися на листку під час вегетації. Ви бачите, що всі ці спори щільно склеєні слизом, вони не здатні літати за допомогою повітря, а відповідно поширення септорії з листка на листок відбувається як? Лише під час дощу, лише за допомогою крапель води.
Оце фотографія погано видна, але минулого року зроблена на Полтавщині. Дивіться, у нас з вами три рослини соняшника. Одна повністю здорова, друга повністю здорова, а третя майже здорова, але один листок шент заражений септоріозом. Чому так? Чому така неоднорідність зараження рослин в полі? Дивіться, у разі, коли б ми з вами посіяли соняшник по соняшнику, у нас би з вами було дуже потужне інфекційне навантаження, і в такому випадку септоріоз був би більш-менш рівномірним по полю. В тому разі, коли ми з вами невірно підібрали протруєник насіння і мали би насіннєву інфекцію, так само вона була більш-менш рівномірною по полю. В даному випадку була сівозміна, був якісний протруйник, але одна окрема спора прилетіла за багато кілометрів від сусіда. І от той листок, який вона заразила, там вона і закріпилася. Але як вона поширюється з цього місця? Лише краплями дощу, лише під час злива. Тому куди долітають краплі, там і відбувається повторне зараження. І відповідно ми маємо так, що один бік заражений сильно, а сусідня рослина і сусідній бік абсолютно здоровий. Відповідно, для контролю септоріозу важливо утримати первинну інфекцію, і чим менше ми формуємо поколінь, тим легше її контролювати. І відповідно, узагальнююча інформація про те, що у нас на соняшнику є кілька хвороб – це септоріоз, альтернаріоз, фомоз і фомапсідоз. Якщо у нас фомоз і фомапсідоз, він починається з листків, перекидається на стебла і перекидається на кошик. Якщо септоріоз та альтернаріоз, він з листків перекидається на листки верхнього яруса, а потім перекидається на кошик та насіння. І контроль цих хвороб полягає в тому, аби захищати листки нижнього ярусу. Бо, власне, з них і починається ця інфекція. І коли ця хвороба пропущена, ми просто невчасно спрацювали, запізно спрацювали, ми прогавили розмноження цієї хвороби на листках нижнього ярусу. Я повністю вичерпав час, що мені відводився. А про переноспороз можливо? Два слова сказати про переноспороз неможливо, і ми затягнемо. Давайте ми з вами поспілкуємось в кулуарах.